Всім привіт! Вітаю вас в черговому випуску відеоблогу з майстерні. Сьогодні я хочу розповісти про, дати невеличку пораду і розповісти про невеличкий апгрейд рушниці Benelli Supernova, якщо ще ви не позбулися цієї рушниці, а саме про затильник прикладу для цієї рушниці. Ну, як бачите, це на цій рушниці стоїть оригінальний затильник. Ну, тут навіть ззаду є логотип Benelli. Це оригінальний затильник, яким комплектуються всі рушниці. Його товщина 27 мм. Якщо для мене особисто, якщо перевірити самим розповсюдженим способом зручність спуску і довжину прикладу, ну, таким чином, поклавши його на згин ліктя, я досить комфортно дістаю спускового гачка, тисну на нього, але, бачите, до кнопки запобіжника я не дістаю. Враховуючи, що в динамічній стрільбі, в практичній стрільбі з рушниці, у вас дуже багато маніпуляцій з рушницею під час виконання вправ. Це там переміщення, які потребують відриву рушниці від прикладу, чи перенесення рушниці в нижню позицію для дозаряджання, то практичні стрільці надають перевагу коротшим прикладам, ніж в класичних варіантах і при класичному способі вимірювання. От, наприклад, моя основна спортивна рушниця, в неї приклад коротший. Як бачите, якщо я накладу приклад на згин ліктя, то я вільно дістаю пальцем до кнопки запобіжника. Ну, відповідно, так само натискаю на спуск. Дехто стрільців обрізає приклад, але я пішов трошки іншим шляхом. Я поміняв затильник прикладу на затильник меншої товщини. Товщина в цього затильника 15 мм проти 27 мм. Але крім того, цей затильник має ще, як бачите, він такої от форми ергономічної. Цей затильник має ще декілька переваг. Ось. Я буду міняти на своїй рушниці зараз, на другій, запасній чи дублюючій, буду міняти затильник. Я вам покажу, як це робиться. По-перше, як ви можете помітити, цей затильник дуже м'який, він гелевий, так і називається. Gel Buttstock Pad. Він виготовлений з дуже м'якої гуми. І завдяки цьому він дає більш щільнішу вкладку в плече, більш супко за рахунок поверхні, менше ковзає, більш цупко тримається за одяг під час вкладки. І крім того, він не дубіє на морозі. А оригінальний, рідний затильник Benelli Supernova при низьких температурах досить сильно дубіє. Перетворюється з гуми на, по суті, шматок пластику. Тому, якщо ви займаєтеся практичною стрільбою, стріляєте з Benelli Supernova, то я б рекомендував вам перед тим, як обрізати приклад, ну, якщо у вас така середня статура, як в мене, там зріз до 1,80 і руки пропорційно тулубу, то я б рекомендував починати не з обрізання прикладу, а поставити от собі отакий от гелевий затильничок. Ставиться він досить просто, я покажу. Але комфорт при стрільбі буде з ним незрівняно вищий, маніпуляції будуть зручніші, прикладка буде щільніша, от, ну і в принципі він досить таки комфортний на дотик. Отже, зараз я покажу, як його поміняти. Це робиться елементарно. Це все. Ну що ж, як ви бачили, процес заміни затильника прикладу – це 20 секунд. Головне, не докладайте надмірних зусиль, робіть це акуратно, щоб не обірвати буртик, яким затильник тримається в прикладі. От, і ну що, бажаю вам комфортної стрільби, якщо ви вирішите поміняти затильник. Ну, але повірте моєму досвіду, це дійсно набагато більший комфорт. І, до речі, за рахунок того, що він більш м'який, гасіння віддачі теж відбувається більш комфортно. Менший удар в плече. Тобто комфорт-тех плюс такий затильник, і ви отримуєте менший ефект від дії віддачі у ваше плече. Дякую, що переглянули відео.
І до наступних зустрічей в нашому відеоблозі. До побачення.